тварини все відчувають, вони, як і ми, хвилюються, люблять та співпереживають. Свою історію Рівненський зоопарк розпочав у 1982 році. Нині територія звіринця становить понад 11,5 гектарів. Тут мешкає близько 190 видів тварин із усіх континентів земної кулі, 24 з яких занесено до Міжнародної червоної книги. Деяких тварин в Україні можна побачити лише у нашому зоопарку. В період війни Рівненський зоопарк став прихистком для багатьох тварин із зони бойових дій. Загалом він уже прихистив до 20 видів. З нагоди 40-го ювілею в Рівне приїхали більше 10 керівників звіринців з різних областей України, які розповіли про роботу в умовах війни. Коли було дуже тяжко, не знали, чим накормити навіть тварину, думаєш, а де ж знайти тої риби для пеліканів? І їде, знаєш, що там риба є, але там стоять російські війська, але ти все одно туди їдеш і не знаєш, чи ти прийдеш назад живий чи не живий, але все ж таки доставляєш цим тваринкам цю їжу. І коли по телефону перезвонив мені Олег Васильович і каже, може вас там треба щось піддержати, нам гуманітарна допомога прийшла, ми з вами поділимо. Ви знаєте, яка це була радість. В умовах постійних обстрілів працює і зоопарк у Харкові. Як розповідає керівник, працівники, ризикуючи своїм життям, щодня виходять на роботу, бо тварини також потребують допомоги. Ми працюємо в режимі постійних обстрілів. Це вносить свій коректив в наш режим роботи. І хоча, звісно, багато співробітники розслабляються періодично, не звертаючи увагу на воздушні тривоги, ми стараємося тримати їх всіх в тому напруженні, яке необхідно для їхньої безпеки. За час повномасштабного вторгнення від російських куль та снарядів загинуло сотні тварин. Під час евакуації їх у безпечніші регіони нашої країни загинули і працівники екопарку Ковалівка. Час на прийняття рішень було обмаль. Ми кожного разу, кожного дня їхали на евакуацію, мали якісь пару сценаріїв, як буде розвиватися ситуація. Все йшло проти нас. Температурний режим, мінуса були 20, сніги. Тобто все було тяжко, але саме найгірше те, що ми дійсно втратили наших колег. Втратили два від 7-го числа, це було втрачені хлопці водій і кочегар, і в той же день зникло два кіпера. Сльози та біль переповнюють усіх керівників зоопарків, за працівників, за тварин. Тому сьогодні, як ніколи, важливо об'єднатись та підтримувати один одного. Надзвичайно важливий захід, на якому керівники, директори всіх зоопарків України, які зібрались тут, розказали про реалії життя зоопарків. Наприклад, Миколаївський зоопарк 8 ракет прилетіло на територію зоопарку. Харківський зоопарк. 5 працівників зоопарку загинули під час виконання своїх обов'язків, доглядаючи за звірями. Асканія Нова працює попри те, що область в окупації. В Асканії Новій стоїть український прапор. Надзвичайно важливо сьогодні обговорити план дій, підтримки і тих зоопарків, і нашого зоопарку. День народження Рівненського зоопарку цьогоріч зустріли без